Повні сил та творчих ідей такими вихованці Вікторії повернулися з останніх змагань танцювального сезону. Цього разу черкащани підкорювали танцпол танцювального фестивалю «Бігущі по волнам». До участі у цьому конкурсі колектив «Вікторія» долучається уже 12-й рік поспіль. Окрім «Вікторії», честь міста відстоювали ще два танцювальні колективи. Черкаси в этом году представляла три, я от як президент Черкаської області зараз скажу, три колектива. Это Виктория, это Импульс Палаца молоді колектив, и это коллектив Таїр Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. То есть, в общем-то, уровень ребят очень порадовал, потому что фактически все категории, где представлены были наши дети, это были призы. То есть и у Импульса очень здорово прозвучали взрослые девочки и маленькие детки. Наши дети, то есть мы представляли 8 команд, и у нас 8 кубков, 1, 2, 3 место. Впродовж двох тижнів черкаські танцівники змагалися за звання кращих та відвідували майстер-класи відомих танцівників планети. Долю учасників вирішувало кваліфіковане журі з Японії, Франції та США. Черкащанами судді лишилися задоволені. Я, смотря, глядя розпечатки, в общем-то, видела, що наших діток вони, в общем-то, хорошо судили, що, ну, мені приємно і мені радує. Одне діло, коли українські судді, вони знають своїх танцорів, вже працює якийсь момент узнаваемості, то здесь вот з нуля йде танцор, вони нікого не знають, їм все равны, чемпіони, не чемпіони, звезд у них нету. Вони смотрели, і вот то, як вони судили, було, в общем-то, очень интересно. Самі ж вихованці колективу «Вікторія» про фестиваль говорять з особливим захопленням. Такой уровень, который показывали некоторые танцоры, это не тот уровень, да, коллективов, это то, что человек уже сам развивается дальше по этой стихии в Брильном университете или деятельностью занимается. И, в принципе, когда посмотрел на них, я понял, чего мне не хватает. И это понятно, что я сразу понял, что не хватает опыта, потому что к чему я стремлюсь, надо еще идти и еще долго идти. Запам'яталась дуже конкурентки. Те, що ми зайняли перше місце за наш дует, серед чотирьох фіналістів ми були перші. Відпочинок дуже сподобався. Правда, море було холодне, але все одно ми купалися. Керівник колективу Вікторія Сухенко своїми вихованцями пишається. Її учням Микиті Черкасову, Максиму Безвугляку, Дарині Лободі, Юлії Кисляк, Ярославу та Вікторії Сухенко вкотре вдалося приємно здивувати журі. А фестивалю керівник завдячує не лише призовими місцями, але й цінним досвідом. Очень интересно поучаствовать в этом для того, чтобы понять свой уровень, для того, чтобы дети заняли какую-то определенную нишу. И плюс это все очень хорошо сочетается с морем, с отпуском, с отдыхом. То есть детки, помимо того, что они выступают, они еще купаются в море, отдыхают и, скажем, в своей дружной компании проводят приятное время. Наприкінці літа танцівники вирушать на чергові танцювальні збори, аби якомога краще підготуватися до нового танцювального сезону. Вікторія Хамаза, Віктор Наточий, Віка Новини.